Імена. Анатолій Костецький. Я хотів би страшенно, як хочете знати, все у світі по-своєму знову назвати. Я назвав би Волошку тоді Голубинка, щоб дорослі ще більше її полюбили. А хлоп'ят і дівчат я б назвав Любенята, щоб іще веселіше було їм гуляти. Я б ласкаву тополю назвав Лопотуля, щоб вона для птахів дарувала притулок. А бабусю назвав би тоді я Любуся, щоб світилася ніжністю кожна бабуся. І цвіли б Любенят голубинкові очі, і Любусі гуляли б із ними охоче. А над ними співала б собі Лопотуля, і цю пісню її всі б навколо почули. Та речей безіменних на світі нема. Жаль, що є вже для всього давно імена.